Сьогодні з 6 на 7 лютого в ніч ми спостерігали мінусову температуру за позначкою мінус 13. Це означає, що в нас протягом цієї зими, грудень, січень, місяць, таких ще температур низьких, ну, мінусових не було. Якщо говорити про наступні дні, а це 8, 9, 10, то протягом цих днів і ночей ми також очікуємо морозну температуру, тобто вона сягатиме до мінус 11 вночі та до 5 градусів морозу в день. І вже з 10 лютого ми очікуємо потепління. Нічні температури сягатимуть від 3 морозу до 2 градусів тепла вночі і в день від 1 до 6 градусів за позначкою плюс. Тобто вже таке короткочасне похолодання буде мінятися з теплом.